Вітаю всіх на моєму каналі. Якщо вам набридла традиційна подача страви, пропоную вам приготувати сьогодні дуже смачний салат у вигляді граната. Отож, розпочинаємо. Спочатку нам потрібно вирізати суцвіття граната. Воно нам ще знадобиться. Гранат купуйте гарний, великий. Ми його не викидаємо, воно нам, як я вже сказала, знадобиться. І вибирайте, щоб воно було ось таке гарненьке і високе. Тепер нам потрібно розрізати гранат і дістати зернятка. Я не професіонал цієї справи, але зараз спробую ось так його розділити. Зараз повитираю все і одягну перчатки. Ось гранат дуже гарний. Відварений червоний буряк натираємо на найдрібнішій терці. На ось цій я буду терти. Стертий буряк перекладаємо на сито, трішечки його ось так перемішуємо, щоб забрати якнайбільше соку. Курагу я залила кип'ятком на 5-10 хвилин, щоб вона стала більш м'якою. Вона в мене була суховата. Її можна замінити ще чорносливом. Так як я його не їм, то використовую курагу. І обов'язково просушуємо на паперовому рушничку, щоб не було вологи. Куряче філе я вже відварила, воно в мене виходить завжди дуже ніжне та соковите. Для цього я його переміщаю в каструльку з водою, солю та перчу, додаю лавровий листочок і варю 30 хвилин. І обов'язково, щоб воно було соковите, залишаємо до повного охолодження саме у бульйоні. Тоді дістаємо і вже можна розривати на волокна. Смажений грецький горіх я подрібнила ножем. Вкидаємо одразу до всіх інгредієнтів. На дрібній терці натираємо чесник або ж пропускаємо через чесникодавку. Дрібненькими кубиками я покришила курагу і вкидаю до всіх інгредієнтів у миску. Тепер трішечки солимо і по бажанню перчимо за своїм смаком. Додаємо майонез, я його раджу вам додавати потрішечки, перемішувати, щоб він у вас не був рідкий, тому що нам потрібно, щоб салат тримав форму. Обов'язково скуштуйте на смак. Коли все гарно вимішали, вкидаємо зерна гранату, але не всі, лише частинку. Одразу все не вимішуємо зернами, тому що вони полопають і пустять сік. Зараз перемішуємо легесенько, щоб вони залишилися цілими. Беремо глибоку мисочку, яка імітує нам форму граната, і обмотуємо її харчовою плівкою, щоб нам зручно було викидати салат. І тепер сюди ж його переміщаємо. Гарненько втрамбовуємо. Беремо миску, на якій будемо подавати салат. Гарненько, не поспішаючи, переміщаємо його на миску. Забираємо харчову плівку
І якщо десь потрібно, підрівнюємо наш салат. Воно гарненько все тримає свою форму. Можна і нічого не поправляти. Тепер наверх викладаємо суцвіття. Покриваємо все бурячком. Я ще раз його перемішаю, щоб було якнайменше соку. Під час приготування я теж його перемішувала. Виделкою дуже зручно це робити. Покриваємо тоненьким шаром. Поверх суцвіття теж викладаємо бурячок. Робимо такий невеличкий чубчик. Для того, щоб поверхня була гладкою, ми скористаємось лопаткою силіконовою. І одразу у нас гладенька форма стає. Частинку я, як бачите, не змащувала. Не знаю, чи вам камера передає, наскільки змінилось покриття. Суцвіття не вирівнюю, так його і залишаю. Одразу витирайте тарілку, тому що коли засохне, буде зробити це важко. Ножем вирізаємо ось цю серединку. Серединку і цей шматочок змащуємо майонезом. Зернами гранату, які в нас залишилися, прикрашаємо ось цей кусочок і серединку нашого граната. Ось так виглядає наш салатик. По боках можна ще покидати зерна граната для красоти. А бурячок по бажанню можете трішечки підсолити. Як вам такий салатик? Напишіть, будь ласка, в коментарях під відео. Мені буде дуже приємно. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.